І от я довідку тримаю, що за період до 1 серпня 2015 року ТОВ «Дюмон» отримало доход, загальний дохід, 2 мільйони 400 тисяч гривень. Це ваші колишні партнери? Ні, це оця компанія, яка завозила товар. Значить, отримала дохід загальний. Так? За цей же час, ось в ухвалі написано, що за той же самий період вони не доплатили загальну суму податків 3 мільйони 124 тисячі. При загальному обсязі 2400 їм нарахували податків 3 майже 200. Значить, у нас є 150% податку на якусь діяльність взагалі. Ну, це взагалі нісенітниця.